Національний банк України 10 серпня вводить в обіг пам'ятну монету, присвячену 30-річчю незалежності України. Як передає прес-служба НБУ, в обіг надійде 50 тисяч монет номіналом у 5 гривень, виготовлених із нейзельберу. На аверсі монети розміщені композиція, що символізує Україну безкраї поля у вигляді стилізованих орнаментів, над якими летять лелеки, вгорі малий державний герб України. Написи Україна 2021 і 5 гривень.